З глиною, каже Леся Михайлова, можна працювати на гончарному колі або ж ліпити з неї руками без його використання. Додає, процес довготривалий. Після створення виріб треба висушити, потім пошліфувати до гладкості. Потім йде процес випалу в пічці, там йде 900 градусів, це виходить утильний випал. І потім вже, коли після цього випалу, можна буде покрити виріб керамічною поливою і потім ще раз його випалити. Випал теж він йде там 9-10 годин, в залежності від температури і від технології. Так що глина дуже вчить терпінню. Кількість створених виробів за 3 роки Леся Михайлова не підраховувала. Каже, працює, коли є часто натхнення. Є вироби, які найбільше полюбляє створювати, а також вироби з власною родзинкою. У мене є декілька таких своїх робіт, які мені особливо вдаються, які особливо мені подобається робити, і які я вже помітила особливо і людям подобається. Там, наприклад, от це будиночки такі маленькі, сувенірні, так? І ще в мене є тарілки такі з листочками, але там родинна тема. Останнім часом люди цікавляться гончарством, розповідає майстриня. Аби опанувати найпростіше, знадобиться не менше 2 годин. Ці вироби я потім випалюю і віддаю з деяким часом людям, і вони вже отримують ще раз повторне задоволення. У мене є майстер-класи і на гончарному колі, хто хоче спробувати цей процес. Є в мене майстер-класи просто ліпки. Я показую технології, і вже на цьому майстер-класі можна вже зробити якісь такі вже утилітарні речі, і вони получаються в кожної людини по-своєму. Своє перше власноруч створене на гончарному колі горнятко досі зберігає на полиці в майстерні. На згадку. Каже, глиняний посуд нині користується попитом. Тому її тарілки є в оселях українців та за кордоном – у Польщі, Америці та Великобританії. На майстер-класи, звичайно, якщо люди приходять нам, наприклад, ліпити, всі хочуть зробити горнятку, там, чашечку, так, щоб, ну, це якби таке основне, що можна з нею вже кожен день користуватися і пити свої улюблені напої. Але можна зробити і тарілку, там теж, і якісь сувенірні такі речі. Для мене це заняття основне в житті, яким я і заробляю, і отримую задоволення. Різноманітне кухонне начиння, як от тарілки, чашки, вази для фруктів та квітів, та ці й тарелі, мильниці, предмети хатнього декору, жіночі прикраси – це частина того, що створює з глини Леся Михайлова. Каже, є чимало ідей, які чекають на втілення. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.